Військовий священник. Ця посада у лавах Збройних сил України існує вже рік. І вже 200 священників в 10 різних парафій допомагають нашим бійцям відновлювати духовні сили та віру. А уряд розглядає дати, щоб на офіційному рівні затвердити День українського капелана. Валерія Глущенко продовжить. У залі Національного музею «Історію України у Другій світовій війні» десятки військових священників вітають один одного, отримують нагороди. Посаду капелана у Збройних силах України офіційно затвердили рік тому, хоча священики підтримували наших захисників від самого початку війни. За власним бажанням допомагав на передовій і Ростислав. Наше служіння полягало в тому, що ми їздили до тих бійців, які були нашими локально з Львівської області, з Стрийського району, де ми відвідували свої підрозділи, своїх парафіян, можна сказати, які пішли з першими хвилями мобілізації. Ростислав родом із Львівщини. В родині ніхто до нього не був духовним настоятелем. Присвятити себе служінню церкві порадила бабуся, каже чоловік. Ще у 12 років Ростислав відчув, що бути священником – це його покликання. Історія мого військового капеланства розпочинається, насправді, ще з семінарійних років, тобто студентського періоду. Я навчався у Львівській духовній семінарії Святого Духа. І, власне, вже тоді там ми мали братство семінаристів військових капеланів, які допомагали священникам, які в той час здійснювали душпастерську опіку у різних силових структурах. Усі капелани, що пройшли двомісячне навчання на базі військового інституту при університеті імені Шевченка, нині офіційно є помічниками, офіцерів і духовними настоятелями військовослужбовців. Так само, як і у бійців, у них можливо кар'єрне зростання. Найвище звання – полковник. Зараз 200 капеланів тримають духовний фронт, але необхідно більше. Питання в релігійних організаціях, щоб вони делегували своїх священників, пастирів. Це в переважній більшості потреба є у священниках Православної церкви України та Української греко-католицької церкви України. Зараз військові капелани відзначають свій день разом з усім світом 25 жовтня. Та вже з наступного року урядовці планують офіційно затвердити окрему дату для українського свята – тих, хто несе віру у військо. Ми можемо з експертами з наших релігійних організацій, державних органів влади розглядати різні можливості, в тому числі як окремий день Сил безпеки і оборони України. Це, безумовно, буде, скоріш за все, пов'язано з релігійним святом, і це якраз осінь. Припадає на осінь, поки що дати такої конкретної немає. Також посадовці не виключають, що українські капелани зможуть пройти навчання за кордоном, аби отримати більше знань і навиків роботи з військовослужбовцями на передовій. Валерія Глущенко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».